Верховной Раде Украины разные политические силы уже разработали около 10 законопроектов, которые касаются решения ситуации вокруг Конституционного суда. Об этом в комментарии украинским СМИ рассказала заместитель председателя комитета по вопросам антикоррупционной политики Олена Мошенець, народный депутат Украины від фракции «Слуга народу». Вот что она сказала. Є законопроекти, що відновлюють норми щодо особливостей е-декларування та відповідальності за декларування недостовірної інформації. Є законопроекти Сергія Іонушаса, Ольги Совгирі від «Слуги народу» щодо порядку розгляду справ та кворуму для прийняття рішень КСУ, Галини Янченко щодо фінансування. Сергій Власенко від «Батьківщини» пропонує декілька законодавчих ініціатив щодо змін декларування окремих категорій. У «Голосі» та «Європейської солідарності» свої напрацювання, і це окрім ключового президентського законопроекту та запропонованої йому альтернативи спікера. Близько 10 різних законодавчих ініціатив так чи інакше вирішують проблему навколо КСУ. Сегодня Верховная Рада Украины не смогла заполнить 2 из 3 свободных вакансий в Конституционном суде. На назначение судей не хватило голосов в парламенте. К нашей беседе сейчас присоединяется народный депутат Украины 8-го скликання Олена Сотник. Вітаю вас. Доброго дня. Доброго вечера. Как вы считаете, почему возник сегодня такой конституционный правовой кризис? Кто стоїть за рішенням Конституційного суду України? Ну, насправді, це не конституційно-правова криза виникла, це ніщо інше, як боротьба політичних різних фігур за використанням Конституційного суду України, який абсолютно усвідомлено прийняв участь у цій боротьбі. Хто стоїть за цим? Ну, перш за все, дуже просто це визначити. Давайте подивимося, хто подавав відповідне конституційне подання, і нам стане ясно, що опозиційний блок – це фактичний і ключовий бенефіціар, і ідеолог всього того, що виникло. Чи не усвідомлювали судді, коли приймали це рішення, що вони роблять? Та, звичайно, усвідомлювали. По-перше, це чи не єдине конституційне рішення Конституційного суду, яке абсолютно не носить правового обґрунтування. Тобто навіть ті спроби на 22 сторінках привести якісь загальні принципи щодо незалежності суддів і так далі, насправді вони нічого спільного з тим обґрунтуванням правовим, яке, як правило, кладеться в основу будь-якого рішення Конституційного суду, немає. Це означає, що судді з самого початку розуміли, що вони роблять. Тут змішалося дуже багато інтересів. Ми ж з вами розуміємо, що уникнути відповідальності за корупційні злочини, ну, в цій країні, я не знаю, скільки тисяч людей насправді хотіло б, особливо ті, що займають посади. Тепер ще згадаємо декілька ключових мерів, які на даному етапі претендують поновити свою позицію, тобто переобратися мерами. Ну, хоча б той самий мер Труханова, по якому є теж питання антикорупційних органів. От давайте подивимося, він зараз перед самим другим туром фактично уникає будь-якої відповідальності за можливі корупційні правопорушення. І, в принципі, так от, якщо піти по нашим посадовцям, то таких бенефіціарів, хто отримав якби плюс і зиск від цього, дуже багато. Але ключова історія в тому, що 4 судді, які приймали це рішення, в тому числі впливали на кворум, впливали на більшість, хто за це рішення в президії Конституційного суду голосував, вони особисто мають конфлікт інтересів. І за правилами Конституційного суду вони б мали взяти самовідвід і сказати, що вони взагалі не можуть приймати участь у розгляді цього питання, бо по ним НАЗК, наприклад, те саме веде і вело, точніше, на той момент перевірки, і у них вже були претензії до цих суддів з приводу порушення антикорупційного законодавства. І тепер ключова історія. Це історія, яка виникла зараз в парламенті. От ви тільки що перерахували велику кількість законодавчих ініціатив, які є в парламенті. Як мінімум 10 зараз є в парламенті. Це правда. Кожна з них там націлена на різні речі. В ідеалі, щоб мало б зараз відбутися
Та ж сама, наприклад, Верховна Рада і Офіс Президента, я вважаю, могли б консолідувати зусилля і з всього цього створити один законопроект і не плодити там десятки. І дійсно подати навіть від того ж президента міг би бути поданий законопроект адекватний, за який би проголосувала Верховна Рада. Але я хочу звернути увагу на два законопроекти. Бо вони для нас з політичної точки зору мають ключову, насправді, ознаку або сигнал про наявність політичної кризи. Це законопроект президента, який, очевидно, був написаний кимось для того, щоб цей законопроект ні за яких обставин не могли прийняти в Верховній Раді раз. І друге, щоб ніхто з міжнародних партнерів, зокрема ті, хто підтримував антикорупційні реформи, публічно не зміг би підтримати президента в цій ініціативі. Президента хто-то підставив? Я вважаю, що так. Хто? Причому, що це ж нам невідомо, хто написав законопроект. Це знає лише президент. І от тут президент має сам собі задати питання, кому це потрібно і для чого його в такий спосіб підставили. І другий момент – це законопроект Разумкова. Тобто людини, яка прийшла разом зі «Слугою народу», який став спікером завдяки фракції «Слуга народу» і політичній силі «Слуга народу», тобто фактично самому президенту Зеленському. І от тут фактично в той же день, коли вносить президент законопроект, Разумков також вносить свій законопроект, в якому дуже цікавий склад підписантів. Абсолютно різні фракції, в тому числі підписанти, які були в прямому протистоянні до президента Зеленського. І очікувано, напевно, що президент від цієї ситуації не дуже щасливий. Тобто, може бути вот некое протистояние між спікером і президентом? Воно, якщо навіть його і не було, то зараз воно точно виникне, тому що для президента це точно ознака того, що він з ним не грають в одній команді. Тобто спікер діє за власним, фактично на власний розсуд. І я не думаю, що спікер радився з Зеленським з приводу подачі цього законопроекту. Очевидно, що це в результаті виникне певний розкол фракції «Слуга народу». Він і так був, якби ми розуміємо, що є група Коломойського, яка в принципі давно розхитувала ситуацію. Але зараз є, очевидно, група людей, які підтримують Разумкова, які є достатньо серйозними його союзниками в «Слузі народу». Але є ті, хто підтримують президента. Ось ми отримуємо ще розкол в розколі. Тогда напрашивается вопрос, возможно ли, что коалиция распадется из монобольшинства и президента распустит парламент? Я б не була такою категоричною. Точно те, що депутати зараз взяли такий тайм-аут, не прийняли жодних рішень на цьому пленарному тижні. Це говорить про те, що рішення на сьогоднішній день просто немає об'єктивного. І точно, що ми ще побачимо якісь наступні рухи, в тому числі з боку, напевно, Офісу Президента, а можливо і спікера.